Доброго ранку. Ми тут прибираємо. Арсенку плачуть. Всім привіт! Ховайся від коронавірусу. Ну капець. І Арсен теж хоче, так? One, two, go! Я тут собі зробила каву. Попиваю. Помила волосся. Мені не зробили. Чекаю, поки сама висохну, не хочу феном сушити. Буду далі я прибирати. Всім хорошого і позитивного дня. Отак ми вкладаємося спати. Принаймні пробую. Угу. Ну що? Махай папа. Кажи, я йду люлі-люлі. Папа. Кажи, папа буде вечором. Арсень, давай. Папа. Лягай спати. Давай, давай будемо трошки спати. А потім підемо гуляти. Підемо гуляти? Так, але треба перше поспати. Йдемо спати. Як? Давай. Як ти робиш? Сосю бери, та. І лягай. Лягай. Накривайся ковдрочку. Накривай ковдрочку. Бери свою ковдрочку. Як? Лягай. Як Арсенко робить баю-баю? Арсенко гикає. Йой-йой. Я тут варю їсти, у нас буде пюрешечка, там вариться буряк, буду робити салат з бурячків. Тут у мене печінкові котлетки, отакі класні. Так, у мене був кілограм печінки, перемолола я її, додала цибулю, дві штуки, одне яйце, 3 столові ложки муки і сметану. Майонез буде, хто дає майонез, а я майонез не даю, даю сметану. Десь так теж 3 ложки, отаке. Сіль, перець і жаримо. На вулиці в нас дощ падає, не знаю, чи ми підемо гуляти. Тут у мене Тетянин день. І речі стираються. Ну як стираються, вже постирались, треба їх витягнути, повісити на сушку. Так, треба мені вже перекидати котлетки.
що я з собою беру сумці, коли йду гуляти з дитиною. Так. Тут у мене є такий ленчбокс. Я тут йому ставлю або печеньки, або соломки, або яблучки, що він собі перекусив, коли ми з ним гуляємо. Так. Далі. У мене тут памперси. Три пари. Ні. Чотири пари памперсів. Користуємося ми Хагіс. Або отакими трусиками. Або отакими простими. Так, йдемо далі. Тут в нас от така пеленочка. З пандочками. Яка вона класна. Я її так люблю. Так. Вологі салфетки. Без них ніяк. Вони так класно пахнуть, обожнюю. Крем. Такий, ва. Дуже класний він. У мене ще десь має бути дві пачки закритих. Коробочка для соски. У нас тут така оцепочка, тримач такий для соски. Але Арсен зараз, ну, не хоче. Я йому зачіпляю, ну, щоб, тобто, він не губив. У нас така проблема, він завжди губить соски. Ми по хаті ходимо і соски шукаємо по годину часу. Він йде собі або в тумбочку її закине, або під диван, або під ігрушки, будь-куди. Зачіпляю, він отако вириває і все, не хоче. І отака коробочка для соски. Можна її зачепити або в коляску, або будь-де. Так, що нас далі тут? Сухі салфетки. Мікі Маус. Отакий хлопчик. І в мене ще є Мікі Маус дівчинка для Златки. Класний. Так, що нас тут є? Ложка. Чи там пюре свій з собою візьму, чи йогурт, чи ще щось. Ложечка потрібна. Так, мені блокнот. Ну як блокнот? Такі листочки, не знаю, хай буде. Проріз, забула, як воно називається. Ну такий гризунець для зубей. Теж вони любить. Грозна зараз дуже зуби просто задні вилазять, і він вам собі гризе. Масло для зубей. Дентол. Дуже класний. Гель для усунення болю і дітей при прорізуванні зубів. Дуже класний, він зразу так суніміє, заморожує. Так, що далі? Рукавички. Носочки. Ручка. Це для мене. Резинка, розчоска для мене. Маска. Зараз, напевно, кожної мами маска. А може не в кожної є. І антисептики. АХД 200. І ось такий простий гель. Стоп бактерій. Лейкопластири. Гінічна помада мені. Соска. Резонець, мені резиночка, та я з собою ношу перекіс водні. Я майже завжди з собою ношу, бо я знаю, що дитина може впасти,
чи там на ножку, чи впасти на ручку, подряпатися, чи якась рана. Поки я йду додому, тих бактерій там набереться море, то я зразу перекисю промила салфеткою, повитирала і все. Так, і машинка. Що у нас ще тут є? Більше нібито нічого. Ось така сумочка, вона нібито виглядає маленька, але вона дуже містима. Ця сумка від коляски, бо у нас є дві коляски. У нас є візочок, ну, такий прогулочний на літо, то там немає сумки. А от в колясці, то у нас більша коляска, можете побачити в попередніх влогах, то йде, йшла ось така сумочка і підстаканчик. А для візочка я купила ось такий портфель для мами. Він дуже класний. Не подумайте, це не реклама. Тут для бутилочок термо. Ну, от коли прийде літо, я буду нею користуватися, я вам знімлю відео і розкажу про неї. Дуже класно. Ну, це для візочка, так як там сумки немає. А літом я ще ношу з собою бодіки, футболки, шорти, там, ну таке, знаєте, щоб, наприклад, якщо він там впав, я його передягнула, чи він там десь забруднився, чи ще щось, от так-то. А зараз я от таким ношу, саме необхідне. А, і ще поїльничок. Ну, поїльник я звідси забрала, так як він у нас вдома його п'є. Або купляю водичку таку моршинську з дозатором. Потім у нас є кулер вдома такий, то я собі набираю і йду або чайочок, або компотик. Ось таке у мене є сумці. Хто то покупався? Хто зробив купі, купі? Синку, не здавай. Та-та-та. Кажи, як покупався? А чого папа? Папа! Ти зробив купі-купі? Папа! Ти зробив купі-купі? Та, мама! Що? Папа! Переключити? Ми дивимося фільм, називається «Железний чоловік 2». Здається, так. І там реклама, думаю, за той час підумаюся, знімлю макіяж. Макіяж я знімаю ось таким молочком і ватними дисками. Так, так. І напевно зроблю собі якусь масочку. От напевно оцю. Або оцю. Не знаю. Ладно, буду я вмиватися. Всім доброї ночі. Дякую за ваші перегляди. І всім па-па!